Так мило коханого проводжати зранку на роботу, а потім чекати зустрічі ввечері. І вже не так мило, коли нема навіть шансу скучити. Трохи містично, але такі вони тонкощі сімейного бізнесу. Родині Ламанових було більше 19 років, коли вони прийняли рішення відкрити спільний бізнес. Я не могу сказать, что у нас было все безоблачно сегодня, конечно, мы уже умеем волевыми усилиями там, оставлять проблемы бизнеса за порогом, но не всегда это возможно и нужно. Семейный бизнес, вот в отличие от работы по найму, это образ жизни. Ви з партнером завжди разом, родинний бізнес оперативний, але близькі люди часто розраховують на поблажки. Ми ж сім'я, чого сваритися? На родственників возлагається більше відповідальності, вони є носителями культури бізнесу, культури сім'ї. Тому на них дивляться більш пристально, їх оцінюють більш предвзято, тому вони повинні вести себе ще більш культурно, более самостоятельно, проявлять максимальную ответственность, большую, чем я этого требую от работников, которые не являются членом моей семьи. Тож, аби уникнути непорозумінь, потрібно ще на березі домовлятися, у тому числі про фінансові моменти. Наверняка придется на каком-то этапе все равно пользоваться услугами наемного персонала, и неважно, это родственники или нет, то так бывает нередко, что на старте наемные работники получают зарплату, а владельцы нет. І нехай сімейний бізнес більш привабливий для клієнтів, здається надійнішим. Перш ніж різати святкову стрічку вашого офісу, 7 разів відмірте. Вибір партнера має бути дуже оправдан. Якщо ти можеш зробити це діло сам або сама, візьми і зроби сам. Найми людину, який вміє зробити щось, що не можеш зробити ти, і плати йому заробітну плату. Це збавить тебе в дальнейшем от каких-то конфликтов, которые довольно часто возникают при попытке там поделить прибыль или решить какие-то вопросы партнерства. Это очень сложная задача, далеко она не каждому по плечу. А тим, хто ризикнув купатися у шампанському, сім'я Лаудер від косметичної компанії має щорічний прибуток у 210 мільйонів доларів. Родина Фордів від автомобілебудівної – 160 мільярдів. Тож і вам успішної погоди в офісі!